Не знаю, наскільки це зрозуміло для вас, істота науки, ми могли би сказати весь зміст того вчення, якого ти, Теофіли, навчився. я хотів би тобі е, написати цього листа, для того, щоб ти укріпився в вірі, для того, щоб ти все докладно розумів, і для того, щоб ти міг виростати в своїй вірі. Знати істоту науки, брати і сестри, це дуже цінно, дуже важливо для кожного з нас. Я не знаю, наскільки, наскільки часто ви вертаєтесь до цієї, до цієї думки, щоб знати суть, знати істоту, знати предмет, знати зміст а, тої науки, якої ми навчилися Слова Божого. І від Духа Святого це дуже важливо, без цього неможливо в принципі далі йти і звершувати своє християнське життя, брати і сестри. Ми маємо таке бажання, щоб поділитися, поділитися тут, в нашому зібранні, дуже важливими речами, на наш погляд. Це важливі речі. Настільки ці речі будуть важливі для вас, вам судити і вам для себе вирішувати. Але. Хотів би нагадати всім нам, що Біблія, про яку ми будемо говорити декілька наших зустрічей по п'ятницях, залишається основою і змістом віри християнської. Віра християнська не береться звідкись, вона береться тільки від Слова Божого. Так вчить Біблія, що, що віра від Слова Божого. Від слухання Слова Божого. І сьогодні, якщо ви подивитеся відповідну літературу, ви можете для себе почерпнути дуже інтересну деталь. Ми беремо Біблію, так як ми сьогодні її бачимо, і не задумуємося навіть про те, що щоб ця Біблія оказалася в наших руках в 21 столітті. Дуже велика ціна була заплачена за це, щоб Біблія, мала, щоб Біблія була сьогодні доступна для кожного з нас. Біблія від того часу, коли вона була написана святими апостолами, святими людьми Божими, ніколи не переставала бути предметом нападку сторони нецерковних. Невіруючих людей, які е, стикалися з Біблією, і Біблія для них ставала таким викликом, що вони просто формували ціли, е, цілі філософії, цілі ідеології, щоб розрушити віру в Біблію, щоб розрушити віру в основу, на чому, на чому будується все християнське життя. Е, ви скажете, коли так багато нападали на Біблію? На Біблію завжди нападали. Особливо, коли ми читаємо церковну історію, я хочу сказати, що ще в другому столітті, після народження Христа, в другому столітті ми вже маємо. Дуже багато філософів, вчених, світських язичників, поган які робили всі змоги, всі потуги для того, щоб знайти протиріччя в Біблії і сказати на основі цих протиріччя що Біблія це не є достовірне Слово Боже. І цікаво, що є така історія, є така історія, скажімо, така легенда. Яку зафіксував Оріген, один із ранніх вчителів церкви, зафіксував в своєму тексті, який він написав проти Цельса? А Цельс це ім'я чоловіка, язичницького філософа, поганського філософа, який дуже багато нападків зробив на Біблію. Я хотів би розказати тільки одну історію: це історія, ця легенда, це верніше, не історія. Історія в тому смислі, що вона була записана. Вона зафіксована, але це е, така е, обманчива історія, це легенда, це міф, це так не було на самом ділі. Є е, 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 е така думка, що е, і про це цельс говорить, і він каже, що Христос Ісус народився від дівчини із селища Назарет, і ніхто не знає, яким чином вона стала вагітною. Ніхто не знає. І е, цель скаже, що дуже давно е, євреї дуже часто говорили про те, що вагітність Марії була зв'язана з такою незаконним зв'язком, зв'язок, який в неї був з офіцером Римського Лейгону, який був розквартирований е, десь там, в границях, біля цього селища Назарет. Ви знаєте, хтось придумав цю історію? Хтось придумав цю легенду, і її дуже скоро стали розповсюджувати. Я вам скажу, що це не тільки одна історія, не одна легенда, яку стали дуже багато розповсюджувати, щоб заперечити святкування Біблії. Якщо ви, якщо ви згадаєте ще одне таке святкування Біблії, де каже Слово Боже, що воїни, які стерегли гріб Христа, їм дали грошей. І вони говорили, і, і, і Матвій каже, що до цього часу говорять. Якщо Матвій записав у 70-х роках своєї Євангелії, то в 70-х роках, представте собі, скільки років пройшло після Воскресіння Христа, ще продовжували люди вірити в обман, який розповсюджували за гроші, воїни, які стерегли е, гріб Христа, і вони казали: Він не Воскрес, учні прийшли і вкрали його. Брати і сестри! Дуже багато лжи, обмана, дуже багато неправильних речей ходили з самого початку, рядом з святими святкуваннями Біблії ходили, ходив обман, ложні історії, ложні ці сказання про те, як на самом ділі не було. І до сьогоднішнього дня ми, брати і сестри, маємо великі. Проблеми з тими людьми, які нападають на Біблію і хочуть розрушити сьогодні нашу віру в те, що Біблія є дійсно слово Боже, натхненне Богом, це є безпомилкове Слово Боже, яке Бог дав людям для того, щоб вони могли вірувати і вірою мати життя вічне. І коли ми читаємо, коли ми читаємо. До сьогоднішнього дня деякі е, біблійні дослідження. То е, я хочу сказати, е, що протестантизм, е, це цілий напрямок в християнстві, е, відкрив широко широкі двері для біблійних досліджень. Но я вам хочу сказати, брати і сестри, що біблійні дослідження без віри без віри приводять дуже до дуже серйозних проблем. Коли людина вчений в університеті, в семінарі, де би то не було, якщо він бере Біблію і він не має віри в те, що це є Слово Боже, він дуже скоро в своїх дослідженнях приходить до неправильних висновків. Тому ми повинні розуміти, що правильне, розумне. Корисне вивчення Біблії повинно основуватися на вірі. Біблія каже так, що без віри Богу догодити неможливо. А всякий, хто приходить до Бога, повинен вірувати, що Він є. І тим, хто шукає Бога, він відкривається більше і більше. Без віри, брати і сестри, неможливо вивчати Біблію. Якщо в нас нема віри, то ми ніколи в Біблії не знайдемо кінців. Нам постійно буде казатися, що в Біблії багато протиріч, в Біблії багато проблем, Біблія багато свідкує не того, що відповідно історичним якимось фактам і так далі. Віра це є така відправна точка внутрішнього стану того, хто вивчає Біблію. Тому е, е, сьогодні я хотів би, щоб ми, е, знаєте, приступаючи до того, щоб вивчати Слово Боже, Біблію, доктрину про Біблію, щоб ми е, розуміли, що для цього не, необхідно вірити. Вірити, повинен Я і Ти для того, щоб вивчати Біблію з, е, і мати користь збудування від цього вивчання. Ви знаєте, брати і сестри, е, є. На сьогоднішній день багато різних курсів відносно вчення про Біблію і другі теми, другі теми основ християнського віровчення. Я хотів би декілька слів сказати про те, що таке теологія взагалі. Теологія. Ми, ми, ми чуємо це слово, комусь воно подобається, комусь воно не подобається. Що таке теологія? Теологія воно складає з двох частин. Теос це Бог. З грецької а логія або «вчення» – це друга частина цього слова. Тому саме просте, саме простий перевід цього слова буде вчення про Бога. Але на ділі, брати і сестри, це багато об'ємніше і багато глибше розуміння або поняття теології. Я би хотів сьогодні нагадати всім нам, з чого складається теологія, що це таке теологія. Теологія складається з трьох дуже важливих моментів. Перший, перший момент. Теологія це є слово про Бога. Слово про Бога. Що це є слово про Бога? Це різного роду вчення. Вчення, які викладають, які викладають в університетах, в семінаріях, в біблійних школах. Це вчення. Слово про Бога. Другий дуже важливий тезис відносно нашого розуміння теології це слово від Бога, слово від Бога. Або е, відкриття. Від, біблійне відкриття, мається на увазі. Настояща теологія це є та теологія, в основу якої положена Біблія, святе відкриття Божого Слова. І так, другий тезіс відносно теології це слово про Бога. Це вчення, слово від Бога, відкриття, біблійне відкриття і третій тезис, який є дуже важливий: це є слово до Бога або молитва. І так, брати і сестри, теологія настояща, настояща теологія, не така, яку пропагандують якісь може, вчені люди, які привикли сидіти в бібліотеках і в тісних кабінетах. У них дуже товсті окуляри, тому що вони багато читають, але вони не переживали Бога. І це велика проблема цих вчених. Я хотів би сьогодні сказати про теологію, яка приємлива для церкви. Яку вміщає церква, яку, яку церква направляє, яку церква розвиває в своєму лоні? Це є слово про Бога, це є вчення. І в основі цього тезису ми повинні розуміти, лежить системність і логічність того, чому вчить церква. Це також є слово від Бога або відкриття. Ніякого тезісу, ніякого судження ми не можемо думки ніякої висказувати, яка не має основи в писанні. я хотів би сьогодні нагадати всім проповідникам, всім нам, брати і сестри. Ми не можемо з кафедри проголошувати якісь тезіси, які не мають обоснування у святому писанні. Всяке слово, всяке вчення, всяке судження про Бога повинно мати основу в святому слові. Тому слово про Бога і слово від Бога. І третє, те, що ми сказали, слово до Бога або молитва. Я хочу сьогодні ще одну грань підкреслити в розумінні теології. Теологія, брати і сестри, це є поїск, це є шукання, це є стремління, постійне стремління. Ні один відповідальний віруючий такий чоловік, який відповідає за свої слова, то, що він говорить, він не скаже ніколи, що я вже все знаю. Мені не треба вчитися. Тому що настоящий проповідник Євангелії, настоящий теолог це людина поїзку, це людина, яка шукає постійно. Вона ніколи не задовільняється тим, що вона знає. Вона постійно шукає більше і більше. Чому? Тому що відкриття Боже, мудрість Божа. Вона не має границь. Тут, скільки би ти не знав, скільки би ти не вивчав Біблію, ти ніколи не достанеш дна в ті бездні Божої премудрості. Тому, брати і сестри, настоящий чоловік, настоящий віруючий проповідник, місіонер, вчитель це є людина яка постійно знаходиться в шуканні. Шукайте Господа, каже Слово Боже. І е, тому е, сьогодні, коли ми роздумуємо над е, е, важливими питаннями віри, ми повинні розуміти, що всі ці питання віри, ми можемо їх назвати, ці всі питання, це все вчення як теологія. Но теологія це не суха наука вчених людей. Теологія це ж, життєво важливе, е, важлива сторона християнського життя. Я не знаю, брати і сестри, настільки, настільки у вашому житті це стало важливим. Я розкажу в якості свідоцтва коротенько. Колись в 1990 році, коли я звільнився з армії, я приїхав додому і я поїхав до свого друга в одне село. І їхав я в автобусі. І в цьому автобусі з'явився один, один представник одного західного культу. Знаєте, Свідки Єгови. Є такі свідки Єгови тут? Тут немає, я маю на увазі в Сиракюзах. Тут немає. В Сирак тут нема, да. Свідки Єгови. І я слав слухати, як він проповідує. І там люди православні про Духа Святого, щось, навіть не про Духа Святого, а про Святу, Святу Трійцю, щось почали казати. Він на це анафему наклав на Святу Трійцю, це неправильно, і почав далі говорити. І, і це стало мені різати слух. Я спробував з ним подискутувати, поспорити з ним. Ну-ка, я став йому, що сказати, брате і сестри, я вам скажу, я був дуже в собі розочарований. Дуже розочарований. Я не хочу торкатися питання про те, що вчення свідків Єгови це не тільки філософія, якесь, якесь, якесь розуміння, якась, якась теологія там. Це є дух. Це є дух. І якщо ви зустрічалися з свідками Йогови, як ви починаєте, починаєте з ними говорити, то ви дуже скоро розумієте, що ви говорите як стіною. Він ніколи не старається вислухати вашу аргументацію. У нього є набір кліше тих фраз, яких він говорить. Він ніколи не старається вас вислухати і ваші, ваші докази. І знаєте, я був дуже розочарований в собі. І після того в мене було ще багато таких моментів, коли я стикався з свідками Йогови. І я пригадую, я пригадую, як одного разу в Хабаровську я вийшов з квартири, я жив на квартирі, і весь день в мене лекції, а зранку мене забирали в машині. Поки машина приїхала, я чекаю і підходять до мене дві жіночки. Дві жіночки приходять і розказують мені, каже, молодий чоловік, я ще диму, молодий був. Вони кажуть, молодий чоловік, може вам про Бога розказати? І я зрозумів, що це свідки Єгови, і вони почали мені казати, і певно, що в мене аргументація вже була зовсім друга в той час. І я вам просто про що хочу сказати. Я хочу сказати вам про те, що каже Слово Боже, що ми повинні пізнавати зміст і істоту того вчення, в якому ми були наставлені. В 20 років я вам скажу, що я зрозумів в своєму житті, що я нічого не знаю. Як треба знати? Я нічого не розумію, і я нічого не можу сказати так, щоб чоловік почув мене. Я думав, що я ходжу в церкву з дитинства, я все знаю. в Мене тато проповідує, браття проповідують ці старші. Я думав, що я соображаю в цих речах. Нічого я толком не знав. Брати і сестри, з цього часу я почав а, читати. Книжки. Я пам'ятаю, перша книжка, яку я читав по теології, це «Краєугольний камінь істини» ICI, Микола привіз її з Москви, я по, цього, по цій книжці став з молоддю займатися в церкві, в нашому селі Ширівці. Брати і сестри, і той шлях, який Бог дав мені пройти, я думаю, багатьом Бог дає такий шлях пройти. І сьогодні, коли ми маємо рішення про те, щоб в церкві мати. Час для роздумування над доктринами Біблії, я хочу, щоб ми віднеслися, віднеслися до цього зовсім серйозно, для того, щоб почерпнути для себе і розуміти, що ми віримо і куди ми йдемо. В наш час, в наш час, брати і сестри, коли, ми практично, ми практично, практично, брати і сестри, Живемо в світі відносних цінностей. І я вам скажу, і сессию, що відносні цінності не тільки в університетах світських, де кажуть, молодь, що нема абсолютної істини, це цілий пласт, культурний ментальний пласт. Це те, з чим ми стикаємося сьогодні. Люди не вірять в те, що є, є на цьому світі щось таке, яке ніколи не мінялося. І ніколи не буде мінятися. І це є якийсь фундамент, основа, це є якась абсолютна істина, ради котрої можна жити і навіть вмерти. Люди в це просто сьогодні не вірять. Люди не хочуть вірити в такого Бога, який про себе каже, що Він є абсолютна істина. Люди не хочуть вірити в таке. І, брати і сестри, якщо ми сьогодні втрачаємо Слово Боже як основу, відправну точку і абсолютну істину з неба від Бога дану людям, у нас нема на що опиратися. У нас просто нема на що стати. У нас все буде плисти під ногами. У нас не буде на що на чому стояти, брати і сестри. І це дуже серйозно. Ви пережили щось там, відки ви знаєте, що ви пережили і кого ви пережили? Треба мати слово Боже, щоб розібратися в цих справах. Вам хтось щось наговорив, напроповідував, бо якесь вчення дуже класне дав? Як ви можете розібратися в цих речах? Тільки через Слово Боже. Тільки тоді, коли ми кладемо в розум Слово Боже, тільки в такому випадку ми можемо, розраховувати на те, що Бог Духом Святим. Преломляє в нашій свідомості це слово так, що воно стає актуальним і діючим тоді, коли нам потрібно. А якщо нема слова Божого? якщо нема Слова Божого в серці, в розумі, що буде Дух Святий приломляти тоді, коли ти столкнешся з проблемою? Звідки він візьме те, що може тобі дати ясні і чіткі вказівки, куди тобі далі двігатися, як тобі далі рухатися? Брата і сестри, тому. Е, я вірю так. Е, і сьогодні ділюся з вами е, в то, е, е, тим, що е, е, працювати над істотою тих речей, яких ми були навчені. Працювати над цими речами це є наша задача, це є наша ціль, це є те, ради чого ми. Е, Живемо на цьому світі. Знаєте, кажуть, деколи люди кажуть, що ми будемо робити всю вічність? Ну, ну, ну Тисячу років, ну дві тисячі, ну, мільйон років ми проживемо. А далі що ми будемо робити там? І деякі скептики, а мені нема що там робити, що мені вже, я і на цьому світі вже надоїло мені жити, а що я там буду вічно жити і так далі. Так далі. Брати і сестри, я хочу сказати, що буде чим нам у вічності. ми, кінечні істоти, будемо вічно познавати безкінечного Бога. І Він, Бог наш, який відкривається в Святому писанні, Він буде вічно живим, актуальним і свіжим для нас. Ми ніколи не, не зможемо сказати скучно з Богом. Нічого нового нема, Бог безкінечний. Настільки, що ми кінечні істоти у вічності, будемо завжди його познавати, пізнавати, і ми всю вічність будемо насолоджуватись величю слави безкінечного Бога. І це ми повинні почати робити зараз, коли ми живемо в цьому дочасному житті, уже зараз нам необхідно. А пізнавати Бога більше і більше. <кій> в, наш, в нашій програмі, якщо можна було би так сказати, ми маємо дев'ять тем. Дев тем. І ці дев'ять тем ми будемо поступово розглядати в рамках нашого зібрання. Хочу сказати, що кожну із тем ми можемо взяти декілька уроків, декілька годин, декілька наших зустрічей ми будемо посвячувати одній темі. Я вам скажу, що цих дев'ять тем взагалі студенти в біблійних школах вивчають, якщо вони вчаться по програмі бакалавріату чотири роки. Ми не маємо стільки часу, але ми можемо посвятити стільки, скільки нам буде потрібно. Я хотів би вас просити, брати і сестри, щоб е, лекції наші не, не перетворилися знаєте, в ігру одного актера на сцені. Щоб ви е, робили якийсь відклик, да, щоб ви якось відкликалися. Яким чином ви можете відкликатися? Можете писати записки для мене, щоб я міг з ними працювати. Е, ми можемо і кругом, і кругом якихось тем зробити тут дискусію, да, тут можемо зробити 5 Хвилин, сім хвилин, щоб ми могли якісь, якісь свої питання або свої роздуми, розуміння своє сказати. Але давайте це будемо робити організовано так, щоб не мішати друг другу, і щоб це було таким збудівним чином, серед нас йшов процес. Перша тема, якою ми будемо сьогодні займатися, це тема вчення про Біблію або доктрина про Біблію. І ви бачите, що ця доктрина є першою частиною, вступною частиною до вивчення теології в цілому. І давайте ми розглянемо цю доктрину. Ну, перші як ми розглянемо цю доктрину, я хотів би з вами поговорити на таку тему, які бувають види. Відкриття, які бувають види відкриття, божественного відкриття, ми могли би сказати. І е, я хотів би просити, щоб далі е, слайд нижче спустили через один нижче. Е, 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 тексти у вас будуть на російській мові. На жаль, у мене на українській мові немає ні одного тексту, і тому тексти ви можете читати на російській мові. Я буду старатися говорити на українській мові і таким чином е, деякі будуть фрагменти е, переведені на англійську мову. Але я не гарантую, що вони добре переведені на англійську мову. Так що дивіться і самі оцінюйте, що там написано. Брати й сестри. Класична, класичний погляд, який домінірує в церковній теології, він каже про те, що є всього-навсього два види божественного відкриття: два, не три, не чотири, тільки два. І я хотів би, щоб ми сьогодні звернули на ці два види божественного відкриття. Тобто, ми хочемо сьогодні відповісти на таке питання, яким чином Бог відкривається людям? Яким чином, які інструменти, які шляхи використовує Бог для того, щоб відкрити себе людям? Бог створив людину не для того, щоб закритися від людини, і людина не мала ніякого доступу до нього. Бог створив людину для того, щоб з людиною мати спільність. Для того, щоб з людиною ділитися тим, що є в ньому, тобто в Бозі. Бог створив людину для того, щоб з людиною ділитися тим, що він має в собі, як Бог. І він... Використовує всі можливі шляхи для того, щоб достигнути людину і відкрити себе людині. І так ми будемо говорити про два види або два типи божественного відкриття. Перший вид або перший тип божественного відкриття, як ви бачите, це загальне відкриття. Загальне відкриття, що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі про те, що Бог відкриває себе в трьох таких фрагментах буття. Перший фрагмент це є природа, природа кругом нас свідкує про Бога, і Бог через природу якимось чином відкриває себе. Зверніть увагу на, на Псалом 18. Зверніть увагу на післання до Римлян, перший розділ, 18 і 21 вірш діяння апостолів, 14-й розділ. Зверніть увагу. Біблія неодноразово каже нам про те, що Бог відкриває себе в природі. Людина, яка, яка звертає увагу на те, що її оточує, дуже скоро в її серці виникає якийсь трепет, благовіння, переживання перед тим, який стоїть за величчю і красою. За гармонію цієї природи, яка нас оточує. Я згадую слова, які сказав одного разу один німецький класик, філософ, він сказав, що є декілька речей, які його дивують. Він каже: мене не перестає дивувати внутрішній світ людини і зоряне небо над головою. Про що він говорить? Він говорить про те, що. Зоряне небо над головою, цей окружаючий світ, в якому ми живемо, вказує людині на те, що є той, який придумав цей світ, який розрахував цей світ. І один із, один із філософів казав, що, що Бог це великий математик. Який дуже все докладно розрахував так, що все може функціонувати в світі, і майже ніколи ми не маємо ніяких проблем з боями фундаментальними, тому що все розраховано, все пощеплено так, що воно може функціонувати, працювати і не давати ніяких проблем. Природа, яка нас оточує, Вказує нам про те, що Бог є, і Бог через природу говорить до багатьох людей. І ви знаєте, брати і сестри, якщо ви будете вчити, вивчати життя великих людей, ви найдете дуже цікаві речі. Е -е, просто, просто диву дивуєшся, як Бог використовує гармонію, і е -е, от, от то, що нас окружає цей світ. Його, його, його цілесообразність, його гармонію, його цілісність, ті закони, які працюють, що просто дивуєшся, хто міг би таке придумати, де той розум, який придумав таку велич, таку гармонію і таку повноту. Тому Бог відкриває себе через природу, через природу. Друге, другий шлях як Бог себе відкриває через історію, брати і сестри. Історія. Що таке історія? Історія, брати і сестри, це, це події, які відбуваються в просторі і часі. І історія це також є е, той голос, як, через який Бог відкриває себе. Брати і сестри, дуже багато було в історії таких переломних моментів. І е, ми деколи дивуємося і думаємо, чому так сталося? Чому не повернулася так історія? А тому, що в історії, брати і сестри, є два речаги, які направляють всі події історії. Весь потік подій історії, два речаги направляють: це промисел Божий. І свобода людини. Промисел Божий. Бог те, що задумав, він обов'язково достигне. І цілі історії це спасіння людини, це зцілення, це відкуплення падшої тварі. Брати і сестри, тому історія це є те, в чому Бог відкриває себе. Це є та площадка, вивчаючи котру ми можемо бачити щось незмінний йде і досягається того, що хоче Бог. Ви собі подумайте тільки. Христос, коли прийшов на цю землю, скажіть, будь ласка, могли легіони, легіони римські схватити Христа і розп'яти його, якщо б Він цього не хотів? Ніколи в світі би не могли. Але Він каже: ніхто не забирає в мене життя. Я сам віддаю життя своє. Я маю владу віддати життя і прийняти знову життя. І він... Відкриває в цих словах для нас те, що всі події історії це є те, в чому Бог відкриває себе як промислитель, як той, який контролює всі події в світі. Він дозволяє людині участвувати в історії. Але людина, вона участвує в історії так, щоб Ніколи не нарушити Божий промисел. Оцю лінію, яку Бог положив у своєму задумі, і Він достигне тої цілі, а ціль історії спасіння людства. І главний, головне подія історії це втілення Сина Божого, його смерть і Воскресіння. Брате і сестри, через історію Бог говорить до нас. Через історію Бог відкриває себе. Через історію ми можемо бачити, який Бог? Бог незмінний. Він вчора, сьогодні і навіки той же. І третє, як Бог відкриває себе в рамках загального відкриття, це є, е, зрозуміло, що це є чоловік, сама людина, людина, люба людина, яка народжується на цій землі, вона в собі носить загальне відкриття. Е, ви скажете, як це зрозуміти? Я хочу вам сказати, що давно писав один, я пам'ятаю, один один давній письменник написав одну таку річ. Він каже так, що він не знає місця і часу, де був би чоловік або людина, і там не було би релігії. Де є людина, там є релігія. Релігія? Яка релігія? Це то, що живе в людині. Людина релігійна по своїй природі. Так і створив Бог. Тому якщо людина не знає настоящого Бога, то вона собі придумує релігію, але вона не може без релігії. Я хочу вам сказати, що навіть є безбожні релігії. Ви пригадаєте ви радянське минуле. Ви пам'ятаєте, коли людей збирали на 1 мая, там, там, на осінні там, 7 листопада, коли святкували революцію, коли святкували Другі свята комуністичне? Ви пам'ятаєте, як люди виходили туди і казали: слава КПСС, там, або слава Леніну і так далі? Ви що думаєте, що це таке? Це є релігія. Людина прославляла Сталіна, Леніна. Чому вона прославляла? Тому що вона потребує когось прославити, вона потребує релігії. Оце і є комуністична безбожна релігія. І ви не думайте, що випадково, у нас, я пам'ятаю, в Садгорі, якщо виїжджати, там був такий плакат, де, де часова ремонтна була, там на тому повороті був такий великий плакат: Карл Маркс, Фрідріх Енгельс і Ленін. Троїця це теж пародія, це тоже пародія на християнство. Брата і сестри, через внутрішній світ людини Бог говорить до неї. Через внутрішній світ, через природу людини, Бог відкриває самій людині, що вона потребує єднання своїм Творцем. А це єднання своїм Творцем можливо тільки через Христа. І коли людина освідомлює себе і не боїться ставити серйозні запитання перед собою, не боїться а, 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 шукати відповіді на серйозні запитання, я вам скажу, брати і сестри, що дуже скоро такий чоловік прийде до того, що йому потрібно в щось вірити, слідувати якісь релігії, десь бути. І таким чином, я думаю, що Бог відкриває себе в тому числі. І так, брати і сестри. Бог відкриває себе загальне відкриття через загальне відкриття, і це загальне відкриття, яке є в природі, в історії і в людині самій. Другий вид відкриття, другий вид відкриття, про яке ми повинні були би говорити, це вид божественного відкриття, це є, це є спеціальне відкриття, брата і сестри, це є особливе відкриття. Що ми розуміємо під особливим відкриттям, брати і сестри? Особливе відкриття це відкриття Ісуса Христа, яке дане нам в канонічних книгах Біблії, їх 66, ви знаєте, 39 плюс 27. Якщо ви хочете запам'ятати, скільки книг в Біблії, згадайте, скільки розділів у пророка Ісаї. Прокаїсає точно стільки же розділів, як і канонічних книг в Біблії 66. Коли ми говоримо про особливе відкриття, то особливе відкриття це є те відкриття, яке ми маємо на сторінках святого Писання в канонічних книгах Біблії. Чому ми кажемо, що це є відкриття Ісуса Христа? Я хотів би нагадати, що в Євангелії від Івана в п'ятому розділі. 39 му вірші сказано про те, що Христос сказав такі слова приблизно, що ви дослідіть на Писання, тому що через них ви думаєте мати життя вічне, а вони, ці Писання, свідкують про мене, сказав Христос. Тому ми вправі від старого до останньої книги Нового заповіту, шукати свідкування про Христа. Ми цим будемо займатися, коли будемо далі вивчати Слово Боже. Але сьогодні я хотів би сказати про те, що особливе відкриття це є відкриття Ісуса Христа, яке записане на сторінках Біблії в 66 канонічних книгах. Брати і сестри, є одна річ, про яку я хотів би. Перед тим, як я буду говорити про особливе відкриття, більш докладно, сказати, що загальне відкриття про те, що ми говорили раніше, недостатньо для спасіння. Ні одна людина ніколи ні через природу, ні через історію, ні через вивчення самого себе, свого внутрішнього світу, своєї, своєї релігійної природи людської. Вона не приходить до спасаючої віри і істинного богопізнання. Це дуже важливо пам'ятати нам. І коли ми говоримо про особливе відкриття, то це іменно те відкриття, яке приводить людини до спасіння приводить людину до істинної віри і істинного богопізнання. Що ми маємо на увазі, а що, або, скажімо так, що характерно для особливого відкриття? Що характерно для особливого відкриття? Перше, що ми повинні сказати, що особливе відкриття, воно надприроднє. Воно надприроднє. Е, ніколи не треба нам думати про те, що коли людина повірила через Слово Боже в Ісуса Христа, що це. Таке, знаєте, звичайне явище, природне явище ніколи в світі. Саме велике чудо, яке є на цій землі, це той прорив, який проходить в людині під дією Слова Божого і Духа Святого, то, те, що ми називаємо народження згори. Більше чуда не буває на цій землі, як те, коли людина пізнає Бога. Тому. Особливе відкриття це відкриття, яке ми можемо характеризувати, що воно надприроднє. Надприроднє, через надприродню дію Слова Божого і Духа Святого, людина приходить до істинної віри. Друге, що важливо нам сказати, що особливе відкриття воно також є особисте або конкретне. Знаєте, коли ми читаємо Біблію, брати і сестри, ми не повинні думати. От я прочитав щось, я люблю, коли наш пастор Василь Романюк, покійний казав, що ніколи жінці не треба читати і Слова Божого те, яким повинен бути її чоловік. А чоловікові ніколи не треба читати, і слова Божого, настанови, якою повинна бути жінка. Жінка повинна читати для себе, якою вона повинна бути. А чоловік повинен читати для себе. І не треба перестрілюватися текстами писання, щоб кожному другу другу казати. Друзі мої. Хочу сказати, що Біблія це є відкриття, яке носить особливий або конкретний характер. Біблія це таке відкриття, яке звертається до конкретної людини. І коли людина слухає це відкриття, то це відкриття стає для неї. Таким визовом. Це відкриття стає для неї таким важливим для неї, щоб поміняти життя. І ніхто ніколи, коли прийде на небо, не може сказати, що я цього не чув, я цього не бачив, я цього не слухав і так далі. Він мені не сказав. Бог говорить до кожного особисто. Тому особливе відкриття це конкретне відкриття. Коли Бог говорить до тебе і до мене особисто. Не для сусіда, не для дочки або сина, не для чоловіка або жінки, а особливо для тебе говорить Бог. І тобі нема змісту, на кого перекладати відповідальність за те, яким чином ти виконуєш то чи інше слово Боже, слово відкриття. І так, воно надприроднє, воно діє надприроднім чином. І воно особисте, воно конкретне, воно таке слово, яке говорить особисто до мене, а не до сусіда, ні для кого, хто стоїть рядом. Воно мені говорить, воно для мене відкриття. І брати і сестри, коли ми читаємо в 10 розділі Римлянам, 17 вітрі, там є сказано, що віра приходить від Слова Божого, від, від слухання Слова Божого. Знаєте, дуже цікаво, що в Біблії є декілька, декілька таких термінів грецьких, якими виражається ідея Слова Божого. Це Логос. Логос слово. Да? Є ще слово таке, графе або від, від дії слова графо, пишу. Знаєте, дуже цікаво, що тут, в цьому місці римлянам 10:17, не використовується ні те, ні друге слово, а ще одне є слово. Це є слово Рема. Рема це є слово, яке е, спеціалісти е, толкують як слово проголошене або слово сказане і направлене до конкретної людини. І тут Біблія каже, що віра приходить іменно через таке слово. Коли ми читаємо чи слухаємо Слово Боже, воно приходить до нас особисто, як наше особисте відкриття. Яке Бог дав дію Святого Духа, коли ми читали Слово Боже, чи слухали проповідь, чи роздумували над Писанням, Бог особисто до нас говорив. І через цю особисту річ, через це особисте слово, людина приходить до подлинної істинної віри в Господа Ісуса Христа. І так, третя характеристика, яка важлива, яку важливо знати, відносно особливого відкриття. Що воно є прогресуюче, прогресуюче. І, е, брати і сестри, е, я хотів би слідуючий слайд е, відкрити модель прогресуючого відкриття. Е, гляньте на цю модель. Я не знаю, наскільки вона буде для вас зрозумілою. Е, ця модель. Я хочу декілька слів сказати. Я, правда, не бачу, вона якась не така модель. Е, ви можете забрати цю модель, вона а, хай, хай буде. ладно. Про що я хотів би сказати, брати і сестри. Ви знаєте, коли ми читаємо Біблію, коли ми роздумуємо над тими ідеями, які є в Святому Писанні, ми повинні розуміти слідуючи, що Бог в кожну епоху історії людства має ось на увазі спасительна історія Божого народу. В кожну епоху, починаючи від Адама і до Христа. Бог в кожну епоху себе відкривав людям якимось чином. І не повністю він себе відкривав, допустимо, Аврааму. Аврааму він відкрив себе якимось чином, в якомусь розмірі, в якихось масштабах. Потім він себе якось відкрив ще більше Ісаку, Іакову, потім він відкривав себе Мойсею, потім він відкривав себе через пророків. Це дуже цікава тема, як Бог відкривав себе в історії, як люди в історії більше і більше починали розуміти, який є Бог Біблії. І це є дуже цікава тема, брати і сестри. Ви знаєте, деколи задають християни таке запитання. От Ми віримо сьогодні в Трійцю святу? Ми сповідуємо, що син Божий втілився, став людиною. Чи вірив це в Авра... наш праотець віри, як називає його апостол Павло в посланні до Римлян? чи вірив Авраам в трійцю? Чи... чи Як розумів Бога Мойсей? І якщо він має віру, таку, як ми, то як він розумів Бога, брати і сестри? Це непросте запитання, як може показатися на перший погляд. Це дуже серйозне запитання, чи вірив Авраам в Троїцю, чи вірив Авраам в втілення Сина Божого, чи він розумів ці речі, брати і сестри. Це дуже важливе запитання. Але я хотів би сьогодні сказати, що Авраам мав ту же віру, яку маємо ми, яка була основана на відкритті того Бога, в якого віримо ми. Але Бог в часи Авраама відкрився не в тих масштабах Аврааму, як він відкрився пізніше праведникам, і як це відкриття достигло максимума в, в, наш, в Господі Ісусі Христі, Сині Божому. Брати і сестри, вся історія, спасительна історія ізраїльського народу, вона свідкує про те, що Бог поступово відкривав себе. Бог поступово відкривав себе, який він є для своїх людей. І максимум цього відкриття достигнутий був в Ісусі Христі, Сині Божому. Тому Ісус Христос, Він являється повнотою відкриття Бога. Христос повнота і Христос закінчене відкриття Бога. Більше відкриття Бог не, Бог не дасть людям як те, яке Він дав в Христі Ісусі. Тому нам не треба шукати когось додаткового відкриття. І сьогодні я знаю, що є проповідники, які шукають іще якогось відкриття Третього заповіту, то був старий заповіт, є новий заповіт. А ще деякі проповідники сьогодні в Америці проповідують про третій заповіт, брати і сестри. Я хочу сказати, що прогресуюче відкриття Бога на сторінках Біблії, воно достигло це відкриття максимума в Ісусі Христі. І Христос є повнота Божого відкриття. Більшого відкриття, як в Христі Ісусі, не було і не буде більше. Христос є критерій істинності любого другого відкриття, яке тільки може прийти. В, на цю землю через якісь духовні дії, брати і сестри. Тому я сьогодні хотів би, щоб ми е, розуміли, що відкриття Боже, як бачите, е, ця картинка розкривається в історії. Ну дивіться, що, що цікаво в цьому прогресуючому відкриттю, що Бог, відкриваючи себе Аврааму, Ісааку, Якову, е, Майсею, е, другим праведникам дивіться. Ми повинні розуміти, що то відкриття, яке Бог дав пізніше, ну, допустимо, Мойсеєві. Відкриття Мойсеєві ніколи не протирічило відкриттю, яке мав Авраам. Воно тільки доповняло, уточняло, проясняло те, що Бог сказав про себе Аврааму. І Мойсей більше мав відкриття, а пророки ще більше. І це відкриття, воно просто розкривалося в історії. Розкривалося. Як бачите, оця картинка, як ця, як ця лінза, вона відкр... розкривається, і воно достигає максимума. Зверніть увагу, в Ісусі Христі. І Христос є повнота і закінченість Божого відкриття. А ви скажете, а чому Христос, повнота і закінчений? Тому що, коли ви читаєте останній розділ книги Біблії, книгу відкриття, там сказано, хто добавить до цієї книги? Тому добавят. А хто відніме, то від, у того відніметься. Брати і сестри, Біблія нам каже, що Христос є завершення, Христос є ціль, Христос є Кінець всього того, що Бог хотів сказати людині. І більшого відкриття, як те, що є в Христі Ісусі. Бути просто не може. Тому я хотів би сьогодні, брати і сестри, щоб ми розуміли, що відкриття, яке Бог дав людям, це відкриття, відкриття через Христа і у Христі Ісусі. І ще раз хочу підкреслити цю думку, брати і сестри. Авраам вірив. В те же, то же слово, що і ми віримо. Авраам будував свою віру на відкритті від того же Бога, якому ми віримо, який нам відкрився. І те, що він не говорить про трійцю, це немає ніяких проблем. Бог пізніше себе відкрив як трійця. Бог пізніше себе відкрив, що Він є не, монолітна, не монолітне єдинство або одиниця, Він є а, множина, Отець, Син і Дух Святий. Це пізніше Бог так себе відкриває. І дуже цікаво, якщо заглубитися в, в Старий Заповіт, ми там найдемо дуже цікаві речі, які нам ясно не говорять. Але вони ніколи не вступають проти річчя з тим, що Бог сказав про себе пізніше. А наоборот, вони підтримують все те, що Бог сказав пізніше. І це дуже важливо розуміти, тому що Бог, відкриваючи себе, Він поступово будував цю повноту, ціль якої була Христос, Син Божий, який прийшов на цю землю, щоб відкрити Бога. І Він є Бог серед нас. Знаєте, Біблія каже, Бог явився в плоті. Бог явився серед нас. Писання каже про те, що пророки хотіли бачити, вони ск як, як скрізь тускле стекло дивилися, а тому Бог сам славою і повнотою став серед людей. В такому, в такому виді, як беззахисний такий. Маленький хлопчик, якого не було кому захистити. І він повинен, бути, він повинен втікати від ворогів, а він є творець і повнота Божого відкриття. Ось які парадокси ми маємо в святому писанні. Слідує про що я хотів би сьогодні сказати відносно Слова Божого, зверніть увагу, слідучий слайд. що як нам розуміти, Біблію, природу Біблії, брати і сестри? Природу Біблії ми повинні розуміти тільки через особу Господа Ісуса Христа. Христос є ключ до того, щоб правильно розуміти природу Біблії? Що ми маємо на увазі, коли говоримо, що Христос є ключ? Це є, можна сказати, метод, це є, це є формат, яким чином ми можемо зрозуміти природу Святої Книги Біблії. Я хотів би нагадати, ми про це дасть Бог, ми будемо говорити більш докладно, я хотів би нагадати, що Христос, Він 100% Бог, і 100% людина. Христос Ісус з'єднує в собі ці дві природи в одній особі. Це те же саме, що ми можемо говорити про Біблію. Біблія дана Богом, но Біблія не писалась Богом, писали люди. Тому Біблія від Бога і від людей одночасно. Точно так же, як ми можемо говорити про Христа. Христос, Бог і людина одночасно. Так і Біблія це Божа книга, і це також людська книга. І оце є формат, брати і сестри, це є метод, це є інструмент, яким чином ми можемо розуміти Біблію. Я хочу сказати, що саме вчення або доктрина про богодухновенність святого Писання. Це є дуже велика тайна. Я вам хочу сказати, що до сьогоднішнього дня в теології нема, знаєте, якогось такого закінченого погляду. Це предмет постійного шукання, поїзку. Як точніше виразити те, що собою представляє Біблія? Як ми повинні розуміти Біблію, її природу? І тут, брати і сестри, ми повинні звернути увагу на Христа. Христос. Христос є той метод, це є той шлях, яким чином ми повинні розглядати Біблію в основному. Вона Божа книга, і вона же одночасно людська книга, бо писали її святі Божі люди. І в цьому відношенні, брати і сестри, це також нам дозволить дуже багато нам уникнути дуже багатьох помилок. Ви знаєте, як було в історії церкви? То казали, що це чище Божа книга. Знаєте, були такі люди, які казали, що от Біблія в нас просто як з неба, з престолу Божого, отак от впала, і от вона перед нами появилася. Так вірять мусульмани про Коран, но не церква про Біблію. Мусульмани так вірять, що Коран, він просто, Коран це є свого, свого роду, як втілення Аллаха, чи як вони кажуть. Свого роду напряму Бог написав Коран. Про Біблію ми так говорити не можемо. Біблія Божа книга і людська книга одночасно, як Христос. Бог і людина одночасно. І тут же я повинен сказати, що тайну єднання двох природ у Христі Ісусі до сьогоднішнього дня ніхто не розуміє, раціонально не може прояснити. Це тайна, так і Біблія яким чином. Бог дав, і люди написали її, це теж є якась тайна, яку ми не можемо до кінця зрозуміти. І в цьому відношенні, брати і сестри, не треба нам думати, що зараз ми вивчаємо теологію, ми все зараз по полочкам розкладемо, нічого не розкладемо. Ми будемо старатися будувати своє розуміння так, щоб уникнути крайності. Щоб відійти від тих речей, які можуть мати якийсь недобрий такий наслідок для нашої віри, для того, як ми вивчаємо, як ми відносимося до святого Писання. Вчені люди сьогодні, які не ходять до церкви, не ходять на служіння, не сповідуються в гріхах і не приймають причість в церкві, вони відносяться до Біблії як до одного із давніх, древніх. Документів або творів, наряду з, з якимось міфами Гельгамеша, якимось, е текстами е, Гамера, Платона і так далі. От як вони відносяться до книги Біблії. Вони на неї дивляться, як на людську книгу не враховують, що тут є мощний божественний фактор. З другого боку, брати і сестри, ми про Біблію не можемо говорити, що це тільки Божа книга, це Бог все написав, а люди тут ні при чому. Ні, брати і сестри, це люди написали. І для людей вона написана людськими словами. Люди використовували людське письмо. Письмо, на якому людина викладає свою думку, виражає себе. Пояснює себе і світ кром себе, і виражає зміст того, що вона пізнає. Це є письмо, це є граматика. І Люди користуються граматикою, письмом. Це є дієслово, це є іменник, це є займенник, це є така форма дієслова, це така, це є, при, є причастя і так далі. Є мова. І на цій людській мові Бог дав нам слово. Для того, щоб ми зрозуміли Бога. Бог не дав нам слово на ангельській мові, Бог не дав нам слово на незрозумілій мові. Бог нам дав слово на зрозумілій мові. І тому, брати і сестри, це є Божа книга і це є людська книга. Вона від Бога, але вона через людей і для людей. Дана нам. І в цьому відношенні, брата і сестри, я хотів би просто, щоб ми звернули на це увагу, на цей метод, на цей підхід до Слова Божого, щоб таким чином нам не впасти в крайності, не впасти в якісь, якісь такі, е, е, таке розуміння, яке приведе нас не до не дуже добрих речей. І так, брати і сестри, я хотів би слідучий крок зробити, і сказати про те, що Біблія нам каже, про те, що вона є Божа книга і людська книга, і в цьому відношенні вся доктрина про Біблію, про її богодухновенність базується на двох значних текстах Біблії. Я хотів би, щоб ми до слідуючого слайду перейшли до тексту писання 2 Петра 1.21. І можете глянути цей текст 2 Петра 1.21. Зверніть увагу на цей текст, брати і сестри. Це дуже важливий текст, який дозволяє нам, який дозволяє нам зрозуміти. Зрозуміти, або більше зрозуміти, що собою представляє Біблія. 2 Петра 1.21. Слово Боже каже так в цьому місці. Бо ви знаєте, ну, давайте вище почитаємо. І ми маємо слово пророчі певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, або до нього звертаєтесь. як до світильника, що світить у темному місті, аж поки зачне розвиднятися і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте, що перше, про те, що жодне пророцтво в писанні від власного вияснення не залежить, про що говорить цей текст? 20-й вірш? 20-й вірш говорить про те, що пророцтво Біблії не було сказане по ініціативі людини. Ініціював Боже відкриття Бог за власним бажанням, нічого не произошло. От людина захотіла і получила відкриття. Нічого подобного, Бог сам захотів дати відкриття. Тому далі каже, бо пророцтво ніколи не було по волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Проте, сестри, це є текст дуже важливий для. Розуміння а, природи Біблії. Цей текст говорить про людський фактор, людський фактор природи Біблії. А, про що говорить цей текст? Цей текст говорить: от зверніть увагу на слово, що вони були проваджені російське слово двіжими, проваджені або двіжими Духом Святим. Це слово говорить про той стан, в якому находився чоловік або людина, котра писала Слово Боже. Вона була, вона була проваджена або двіжима Духом Святим. Я хочу сказати, брати і сестри, коли ви звернете увагу на ту інформацію, яка є на слайді. Дуже цікаво, що слово, яке використовує тут Петро, це слово двіжими або «проваджені» Духом Святим. Це слово вказує на стан людини, в якому знаходився чоловік, який писав це слово. Ви знаєте, воно використовується ще, якщо ви глянете слайд, слайд, діяння апостола, 27, розділ, 15, 17 вірші, там говорить, йде мова про корабель, на якому плили апостол Павлею ті, які були з ним. І там Біблія каже про те, що коли корабель. Коли вони, той корабль схватило бурю так, що ніхто не міг противитися ті бурі, тому вітру. І писання каже, що ми просто носилися, да, от нас гойдав по тій бурі в тих водах, віддавшись ті бурі або тому вітру, який дув на цей корабль. От зверніть увагу насілість по-російськи, по-українськи, ви можете звернути увагу на цей текст. Давайте відкриємо український текст Діяння 27 15, 17. Діяння 27, 15, 17. Брати і сестри, це дуже цікаве слово. А? Віддались, йому віддались, ми і понеслися. «Віддались». Дивіться, про що мова йде. Це одне і те же слово, що проваджені, що тут віддались. Що провадження і що віддалися. Дивіться, про що мова йде? Мова йде про те, що корабель, який оказався під дією вітру, дію вітру. Як себе може вести команда на кораблі? Вона може піднімати паруса, може грести і так далі. Вона може противитися вітру і якимось чином пробувати направити корабль туди, куди вони вважають потрібне. А може вона по-другому повести себе, спустити всі паруса? Скинути весла і віддатися тому вітру, який дує, який подув. І віддатися, куди поведе, туди і буде. Як буде, так буде. От коли ми читаємо це слово Боже, по суті діла, корабель був підхоплений і не міг противитися вітрові, і що вони просто віддалися вітру. Це є те, як можна описати стан людини, яка писала слово від Бога. Вона просто відчувала на собі вплив Духа Святого, і вона свідомо віддала себе у власть Духа Святого. Брати і сестри, я ще раз хочу підкреслити цю думку, що буря а, прийшла а, зненацька на цей корабль, і а, екіпаж корабля, він. Перестав противитися цьому вітру, він просто віддав себе у власть вітру. Те ж саме можемо сказати, що то же саме в світі Божій мужі вони віддали себе у власть впливу Духа Святого. Але, брати і сестри, ми повинні розуміти, що Біблія це є продукт, де і Бог, і людина говорять одночасно. Але людина при цьому, брати і сестри, залишається свідомою істотою. Він, як особа, повністю освідомлює, що з ним відбувається. І є багато текстів писання, які про це дуже ярко свідкують. І так ми можемо казати, що людина, яка оказалася під впливом Духа Святого, котра писала святе Писання, вона залишалася вільною. Це не був стан трясучки якоїсь там, або якогось диктату. Ні, це він свободний був, він був вільний, він був мислящим, він був свідомий в тому, що він робив. Він розумів, що з ним відбувається. Більше того, вплив Духа Святого на людину був такий, що він робив людину особливо ефективною в тому, щоб передати Слово від Бога. Брати і сестри, і це дуже важливо нам розуміти, тому що в цьому відношенні, в цьому відношенні, брати і сестри, ми повинні розуміти взагалі біблійне пророцтво як таке. Ми не віримо в те, що людина, яка знаходиться під дією Святого Духа, може втратити контроль над собою. Ми в ці речі не віримо, Біблія нам ніколи таких речей не дозволяє говорити про настояще біблійне пророцтво і натхнення. Тому ці люди, які писали Слово Боже, вони залишалися вільними, вони залишалися думаючими, і вони залишалися свідомими і контролювали все, все що просходило з ним. Ми можемо сказати, що натхнення від Духа Святого на цих людей робило їх особливо ефективними, вони набували від цього, від цього впливу Духа Святого. Особливу спосібність і особливу активність в тому, щоб писати слово. Так, що унікальність кожного особи, кожного автора не втрачалася, а він зберігав, зберігав цю унікальність. І ми, я не знаю, буде, ви можете вивчати тексти Біблії, ви побачите, що про Христа писали три євангелисти, і кожен із них по-різному. Одну і ту же подію вони по-різному писали. Чому? Тому що Дух надихав їх написати. А як написати, які слова взяти, які аспекти розкрити, це вже було їх власне рішення. Це були їх особисті пріоритети. Брати і сестри, тому ми повинні розуміти про те, що Слово Боже, яке Бог дав вкладав в цих людей, воно не було насиллям якимось. Це було таке. Така дія Духа Святого, що вони повністю зберігали абсолютний контроль над самим собою. Тому, брати і сестри, оце слово, про яке ми сьогодні прочитали, бо пророцтво ніколи не було по волі людській, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим, проваджені натхнені Духом Святим. Але при цьому людина залишалася абсолютно свобідною, абсолютно адекватною. Я хотів би звернути увагу на, на поганські прорицання або як вони себе вели, коли вони проголошували якусь, якусь там волю богів. Я хотів, щоб ви відкрили цей слайд. Ви можете почитати, що протилежне явище це є поганські речі, які проходили спіритизм, окультні, окультні речі. Дуже часто оракул або людина, яка віщала волю якихось богів, бісів, находилися в безсознательному стані. Вони не розуміли, що з ними відбувається. вони не розуміли, що вони говорять. Більше того, дуже часто духи, які брали в уділ цього оракула цього язичського поганського пророка, вони просто подавляли людину так, що він переставав себе контролювати. І я вам хочу сказати, брати і сестри, що, що греки писали, ви можете звернути увагу. Дивіться, одна цитата у мене є на російській мові: Божественний дух привадів його, той тобто жреца, в состоянні екстаза, Прорицатель терял над собою контроль, входив в транс, полубізуміє. Більше того хочу сказати, що погане в своїх храмах язических, вони взагалі вважали так, що той оракул, який більше безумствує, той має більше натхнення від, від богів. Нічого подібного ми не маємо в святому Писанні. Свята Біблія каже нам про те, що кожен, хто віщає Слово від Бога, він говорить свобідно, він абсолютно. Освідомлює, що з ним відбувається. Він чітко розуміє те, що він робить, і повністю відкривається унікальність його особи в тому напрямку, куди веде його Дух Святий. Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб ми розуміли, от, в чому заключається різниця між біблійним профетизмом або пророчеством і поганським прорицанням або колдовством, спіритізмом, який наблюдався в, других, наблюдався в других місцях. На сьогодні, брати і сестри, все. Ми продовжимо, дасть Бог в сюду п'ятницю. Я пропоную помолитися. В Відучу п'ятницю ні, так? Да? Пастор скаже.